Іще 7 приміських автобусних маршрутів відновили свою роботу. 2 автобусних сполучення між населеними пунктами Прилуччини запрацювали з понеділка. Інші 5 поновлюють свою роботу з вівторка. З 11.04 відновлено рух автобусів на маршрутах Прилуки-Ічня, Прилуки-Обичів. З 12.04 відновлюється Прилуки-Срібне, Прилуки-Оникіївка, Прилуки-Рудівка, Прилуки-Остапівка, Прилуки-Антонівка. Ці автобуси відправляються з автостанції, розклад руху не змінився. Щодо вартості квиточків на дані автобусні маршрути, то за інформацією старшого диспетчера автостанції Прилуки, ціни залишилися незмінними. За додатковою інформацією, чи то про цінову політику, чи то про графік руху приміського транспорту, звертатися варто до автостанції. Працює яка щодня із 6.15 до 14 години, без перерв. Нагадаємо, що попередньо відновили свою роботу автобусні сполучення до населених пунктів Дащенки, Подище, Яблунівка, Іванківці через Варву та Линовиця.